Знаковый голливудский реквизит піде з молотка в Каліфорнії. На аукціон виставлять капелюх Індіани Джонса. Його надягав актор Гаррісон Форд у фільмі «Храм долі». За головний убір планують виручити $250 000. Серед інших лотів – чарівна паличка і окуляри Гаррі Поттера. За них доведеться викласти приблизно по $50 000. А ще можна буде придбати реквізит зі зйомок «Зоряних воєн», «Залізної людини» і «Термінатора 2». Загалом на продаж виставлять понад 1000 артефактів.